Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про проєкт «Свідомий вибір» до органів місцевого самоврядування. В нашій студії регіональна координаторка виборчої ради Дніпра, директорка Дніпровського центру соціальних досліджень Анна Колохіна. Анна Колохіна – голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень, регіональний координатор експертної мережі «ЮПЛЕН» у Дніпропетровській та Запорізькій області, громадський діяч. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю соціолог. З листопада 2018 року співголова Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Працює у сфері дослідження реформування систем надання адміністративних та соціальних послуг, проблеми законодавчого регулювання публічних консультацій, а також проблеми впровадження загальної адміністративної процедури в Україні. Хобі – вирощування домашніх квітів. Анно, вітаю вас в нашій студії. Тож, 10 вересня громадська ініціатива «Виборча рада UA» разом з представниками новостворених регіональних виборчих рад з Дніпра і інших міст України провели онлайн-брифінг, присвячений особливостям та викликам місцевих виборів 2020 в Україні. Взагалі, от головне, про що ви там говорили, про що? Так, ну, власне, 10 вересня – це вже був такий офіційний старт нашого проєкту, який розпочався ще в серпні. Ми, власне, на цьому заході і презентували наш проєкт. Проєкт «Свідомий вибір до органів місцевого самоврядування». Саме так, так. Цей проєкт, який реалізується зараз за підтримки Школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії. І, власне, тобто вони його адмініструють. Що стосується, що таке є виборча рада UA, так, і чому виникли регіональні виборчі ради. Справа просто в тому, що ця ініціатива, вона була започаткована в Києві ще напередодні президентських і парламентських виборів в 2019 році. В чому вона полягала? В тому, що ініціативні, активні експерти від громадянського суспільства, які є позапартійними і не беруть участі у виборчих процесах як безпосередні учасники, вони об'єднали свої зусилля задля того, щоб сприяти більш усвідомленому вибору громадян. Бо ну, ми розуміємо, що зараз у нас є певні з цим проблеми спостерігаються, так? Від виборчого до виборчих оцих циклів ми бачимо, що поведінка громадян, вона не є достатньо раціональна. Потім виникають помилки, розчарування. Тобто в нас зараз також ми бачимо, певні процеси вже відбуваються після президентських і парламентських виборів. Задля того, щоб, скажімо так, відносини між виборцями і тими, кого ми обираємо, так і обранцями, вони були більш конструктивними і мали більший результат, власне, і виникла ця ініціатива. Вона полягає в тому, щоб розповісти, допомогти виборцям зробити цей усвідомлений вибір завдяки тому, що розказати їм і донести до них інформацію про тих чи інших учасників виборчого процесу, це або політичні партії, або кандидати, з тим, щоб пояснити, скажімо так, що саме пропонують ці кандидати. І ну, я так скажу, у нас у кожного громадянина України є своя ідеальна картинка, своє уявлення, як має бути, як має відбуватися життя і події, і взагалі розвиток або його міста, або там селище, в якому він живе. Або взагалі країни. І на місцевому рівні, на національному. Тобто ми всі вже маємо сформоване уявлення про те, як це має бути. Але як цього досягати? От, власне, це і мають робити ті люди, яких ми обираємо до наших представницьких органів. І задля того, щоб цей вибір був більш усвідомлений, громадянам потрібна більша інформація, ніж там окремі якісь агітаційні, скажімо так, матеріали, так, які до них потрапляють, можливо, і не всі. Або та
передвиборча реклама, яка починається. Справа просто в тому, що відповідно до виборчого законодавства у нас дуже стислі строки у цієї агітаційної кампанії. Потім, ну, те, що ми бачимо, що стосується політичних партій, у нас зараз всіляко просувається, власне, партійна система виборів, і ми просуваємо розвиток партійної системи, бо це більш відповідає тим демократичним цінностям, які ми зараз намагаємося розвивати в нашому суспільстві і слідувати, якими, власне, це був вибір і наш, і в 2014 році. Отже, потрібно дивитися на цю партійну активність. Так, ми бачимо, що вона у нас не дуже розповсюджена у такий міжвиборчий період, а у цього строку дуже невеликого відведеного на офіційну передвиборчу агітацію замало для того, щоб партії змогли донести всі ці свої глибинні змісти того, отих лозунгів і тих обіцянок, ну, які в них є. Я знаю, що ви створюєте, от саме під цей проєкт «Свідомий вибір до органів місцевого самоврядування», створюєте перелік питань, на які повинні дати відповідь от саме кандидати чи політичні партії. Що саме вони хочуть змінити або що планують? І створюють такий запитальник для кандидатів, так, от за яким ви будете проводити опитування. Так, ми, власне, це та ініціатива, я розпочала з того, що було на національному рівні. І, власне, настільки вдало був реалізований проєкт на національному рівні, що вирішили цей досвід поширити на рівні регіонів. І, власне, у цьогорічному проєкті у нас це працюють 4 регіони. Це Харків, Одеса, Дніпро і Запоріжжя. Що ми вже зробили? У нас вже є невеличкі такі підсумки. Ми сформували ці регіональні ради з місцевих експертів, і, власне, до виборчої ради Дніпра у нас зараз до складу входять 10 експертів з 8 провідних аналітичних центрів регіональних наших. Ми створили такий запитальник, в якому є основні блоки, по яких би ми хотіли більш докладно розпитати наших кандидатів. Це і така загальна рамка законодавства про місцеве самоврядування, яка стосується і участі громадян у процесі, і розвитку органів самоорганізації населення, і форм прямої демократії. Тобто це перший блок. Другий блок, він економічний, стосується, власне, питань, ну, звідки брати гроші, так? Бо багато обіцянок, а відповідно до реформи децентралізації, зараз дуже багато повноважень вони мають виконуватися на місцевому рівні, власне, за кошти місцевого бюджету, то важливо було б розуміти взагалі просто, який погляд на розвиток економіки. Ми розуміємо, що від цього залежать і стосунки з підприємцями, ми розуміємо, що від цього залежить і створення робочих місць, ну і так далі, багато питань. Це другий блок. Третій блок, який стосується, власне, інфраструктури, він найбільше, це під інфраструктурою ми маємо на увазі всі ті питання, які нас кожного дня турбують, це наші дороги, тротуари, громадський транспорт, і наші зелені зони, ну, багато питань, і, власне, стан житлово-комунального господарства, який є. Це третій блок. Четвертий блок, він стосується гуманітарних питань, це медицина, це освіта, це соціальний захист. І п'ятий блок, який ми окремо виділили, це безпековий блок, розуміючи, що ми таке місто форпост, і власне, багато питань у нас зараз виникають у зв'язку з подіями на Сході. І також цей блок, він пов'язаний не тільки з забезпеченням безпеки громадян, а також і безпека, наприклад, ведення бізнесу. Це також правова освіта і правова допомога. Це, знову ж таки, ті функції повноваження, які мають виконуватися на рівні органів місцевого самоврядування. Це запитальник. Запитальник в нас вже готовий. Він опублікований в нас буде і на сайті виборчої ради. Він є. Можна пошукати. У виборчої ради є сторінка у Фейсбуці. Також, там також буде поширюватися. Так, також буде поширюватися. Також запитальник буде опублікований на сайті Дніпровського центру соціальних досліджень. І ще, що ми вже зробили, це аналітичний бриф, тобто ми зробили такий аналіз тої ситуації, яка склалася станом на зараз, але маємо розуміти, що ця ситуація, скоріше так, станом на кінець того тижня, що вже минув.
розуміємо, що вона дуже стрімко змінюється, але тим не менш, для того, щоб мати певне уявлення про ті проблеми, які турбують мешканців, про ті проблеми, які зараз є у місті Дніпро, і, власне, про те, як їх на сьогоднішній день обіцяють вирішувати певні політичні партії, ну, власне, те, що ми знайшли інформацію в відкритих джерелах, ті заяви публічні, ті вже деякі передвиборчі програми, які були опубліковані, тобто це все є в цьому аналітичному бріфі. Відповідно до цього запитальника. Запитальники ми будемо надсилати нашим партійцям. Сподіваємося, що вони відгукнуться, скористаються цією пропозицією. Ми не ставимо собі завданням піарити когось конкретного з політиків. Розсилати будемо запрошення всім, подивимося, хто відгукнеться. Ну, для нас це також буде такий певний маркер. Це, по-перше, відкритості, маркер відкритості. Відкритості, мабуть, і взагалі просто готовності до комунікації. Ми розуміємо, що зараз буде відбуватися багато активності, але тим не менш, зараз дуже багато подій у нас відбувається в форматі онлайн. Це зручний, головне, безпечний формат ведення дискусії, тому сподіваємося, що в нас це вийде. Заплановано у нас таких два обговорення, які будуть стосуватися виборів до міської ради і виборів міського голови. Саме Дніпра. Саме Дніпра, так. І також ми трошки пізніше, враховуючи всі ці строки, це в нас буквально, це буде наступний тиждень, ми вже підготуємо аналітичний бриф, який стосується ситуації по виборам у області, тобто нас ще цікавить вибори до обласної ради, до Дніпропетровської обласної ради, так? І так само ми ще проведемо, у нас буде прес-конференція, на якій ми представимо результати нашої аналітики. І також плануємо ще два обговорення з тими кандидатами, представниками політичних сил, які будуть змагатися на виборах до Дніпропетровської обласної ради. Якою є зараз на сьогодні виборча ситуація в Дніпропетровському регіоні, в Дніпрі? Ну, скажімо так, у нас це і зараз, як охарактеризувати цю ситуацію для політичних партій, це просто це підготовка дуже така, дуже стрімка, дуже динамічна, власне, до дуже активного такого етапу агітації за себе. Тобто зараз з 15 вересня почався етап, коли у нас проводяться партійні з'їзди, на яких мають висуватися кандидатами, ну, власне, формуються і партійні списки до виборів у різні ради, так? І також висуваються кандидати на посаду міських голів. До 25 вересня є ще час для того, щоб партіям подати ці документи до виборчих комісій, до територіальних виборчих комісій. Вони, в свою чергу, до 29 вересня мають вже обробити всі ці документи і опублікувати. Ну, і хочу сказати, що там є ще час для того, щоб деякі кандидати ще могли відмовитися від участі. Тобто вже такі остаточні списки в нас будуть сформовані 6 жовтня. А 25 жовтня ми вже маємо зробити свій вибір. Тому часу дуже мало, і я раджу всім приділити цьому, ну, певну частину свого часу для того, щоб розібратися і за кого голосувати, і як голосувати, бо там також у нас відбулися зміни у цьому процесі. Ну, і 25 жовтня, власне, прийти і визначити, як саме, яким чином буде розвиватися місто, район і область наступні 5 років. Тобто на сьогодні, навіть якщо ми знаємо, що якийсь кандидат, він планує йти на вибори, але ми остаточно не можемо бути впевнені, що він буде у списках кандидатів. Ну, ми маємо дочекатися вже тих офіційних документів, і які будуть офіційна інформація, яка буде оприлюднена. На сьогоднішній день ми розуміємо, що по місту Дніпру, от що стосується кандидатів до міської ради, ну, впевнено заявляли про те, що будуть змагатися за посаду міського голови. Це чинний міський голова Борис Філатов від партії «Пропозиція», це також Загід Краснов від партії «Громадська сила», це Сергій Риженко від партії «Слуга народу», це Сергій Нікітін від партії «Опозиційна платформа за життя», це Мгєр Куємчан від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Але, знову ж таки, подивимося, хто або додасться до цього списку, або, скажімо так, і цей список може бути навіть ті прізвища, які я зараз озвучила, вони також можуть або змінюватися, або там, ну, якісь можуть виникнути певні обставини.
обставини, тобто ну, очікуємо на офіційну інформацію. Я розумію так, що ті, хто вже казали про свою готовність, це знову ж таки це певний такий сигнал для виборців, для того, щоб ну, скоріше відбувалася така певна ідентифікація і власне, можливо, це і певна мобілізація свого електорату. Є така інформація, що деякі депутати не звітують. І взагалі, за законом, вони повинні це робити? За законом повинні робити, але відповідно до результатів тих досліджень, які проводив Інститут Республіка, і в нас є всеукраїнська ініціатива «Активна громада», яка, власне, започаткована цією інституцією, вони кажуть про те, що третина чинних депутатів міської ради не звітувалися. Тобто вони мають подавати ці письмові звіти, ці звіти мають публікуватися на сайті Дніпровської міської ради. Тобто інформація має бути максимально публічною. Те саме стосується міського голови, який має звітувати перед виборцями, а не лише на сесіях міської ради перед депутатами. Так? Тобто ця інформація має бути максимально оприлюдненою. На що це потрібно? Ну, для того, щоб це також один з важелів такого певного посередкованого громадського контролю з боку виборців до наших от обранців, депутатів і міського голови. Навіть якщо депутат щось пообіцяв, потім звітував, і аналізувавши, кожен виборець може зрозуміти, чи варто голосувати далі за цього кандидата, коли він, виконав обов'язки або обіцянки свої. Власне, дуже часто зараз спостерігаємо таку ситуацію, що ніхто вже дуже не пам'ятає, і за кого він голосував на минулих виборах, і що йому обіцяв той чи інший кандидат, навіть якщо пам'ятає, що він за нього віддав свій голос. Власне, задля того, щоб трошки змінити цю ситуацію, і наш проєкт в результаті, ми дуже хочемо зробити, і я думаю, що ми зробимо цю аналітику, задля того, щоб зафіксувати всі оці обіцянки, які зараз у нас звучать, задля того, щоб через рік, через два, може, власне, вже через півроку спитати, власне, а що зроблено з цього, ну, власне, в цьому напрямку, наприклад, або не зроблено, що цьому заважає. От навіть той запитальник, про який ви казали, для кандидатів, було б дуже добре зараз побачити всі відповіді на ваші питання. Скільки питань, до речі, запитальнику? У нас там близько 20 запитань таких основних. Справа просто в тому, що нам би хотілося побачити більш глибокі відповіді на запитання, бо я просто в якості прикладу наведу, коли ми кажемо про зручний або сучасний, наприклад, громадський транспорт, кожен з нас, в тому числі і ви, і я, ми вкладаємо різні свої поняття, так, і взагалі просто вимоги. Тобто для кого зручність – це, наприклад, доступність цього транспорту, бо людина має там, наприклад, обмежені фізичні можливості, тобто їй потрібно, щоб було зручно дістатися. Інші кажуть про те, що мають бути більш зручні транспортні маршрути. Ще комусь достатньо буде, щоб просто була там зручна зупинка громадського транспорту, а ще комусь, можливо, було б дуже доречно, якби транспорт ходив там за якимось там певним графіком, і цей графік, наприклад, або там висів там на зупинці, або там ще десь публікувався. Тобто, розумієте, у нас у всіх різні критерії. І, власне, от для того, щоб розуміти, я розумію, що політики намагаються сподобатися так, максимально більшій кількості людей, тому вони схильні до цього узагальнення. Але, тим не менш, це узагальнення, воно грає і проти виборців, бо потім, скажімо так, люди не можуть побачити, власне, певні результати і провести цю оцінку. Що добре, ну, а що не дуже. Так, і дуже добре було, я знаю, що у вас є план такий зробити запитальник, а потім вже через кілька років зробити аналіз, наскільки виконав обіцянки цей кандидат. І дуже добре, якщо от саме окрема організація, так, громадська ініціатива буде цим займатися. Бо кожен і потім ці аналізи виставляти в відкритий доступ. Ну і власне в цьому додаткова, скажімо так, я так скажу, вартість громадського сектору, на який сьогодні не дуже звертають увагу і політики, і власне у нас зараз є така тенденція, так, до народовладдя. Громадські організації в змогу
змозі робити такий аналіз. Громадські організації приділяють увагу певним питанням і більш фахові можуть надати коментарі того, що зроблено, і зробити таку оцінку. Тому я гадаю, що цей проєкт він також буде сприяти ще й підсиленню таких експертних можливостей нашого громадянського суспільства, власне, того, що є на Дніпропетровщині. Саме було дуже добре, якби цей запитальник можна було подивитись не лише по окремим кандидатам, а ще б таку порівняльну таблицю, де бачити відповіді всіх кандидатів. Ну, це взагалі така ідеальна картинка для свідомого виборця і свідомого вибору. Будемо намагатися це зробити. Власне, в аналітичному брифі ми це до цього вже наблизилися, бо ми знали, які відповідно до соціологічних опитувань, які проблеми, так, або які напрямки для містян є пріоритетними, найбільш пріоритетними в місті, і відповідно до цих пріоритетів ми вже подивилися, що саме пропонує та чи інша політична сила. І я зараз не буду казати, де там які були відмінності, це можна подивитися в документі. Головне те, що ми побачили, що пріоритетність, так, ми дивилися, наскільки часто згадуються ті чи інші проблемні питання от в тих програмах, так і в заявах, які потрапили до нашої уваги. Ми брали такі найбільш рейтингові політичні сили, які зараз у нас змагаються тут на місцевому рівні. І для себе побачили, що пріоритетність для громадян є одною, а пріоритетність для політичних партій, вона є трохи інша. І на це також потрібно звертати увагу. Тобто зараз у фокусі політичних партій є не ті питання, які найбільш турбують мешканців міста. І на це також потрібно звертати увагу і одних, і інших, задля того, щоб, я розумію, що тут потрібно просто знаходити ще і спільну точку зору. Знову ж таки, з прикладом громадського транспорту, так, хоча це не найгостріша проблема, яка є у нас зараз у містян, ми можемо подивитися, який є, може бути різний спектр думок. І дуже добре налагоджувати саме цю комунікацію між виборцями і політичними силами. Також це потрібно робити, якби нам зараз не нав'язували цю концепцію прямого народовладдя. Нас, на щастя, дуже багато задля того, щоб така комунікація була дієва. Задля цього, власне, і працюють і громадські організації, і громадські активісти, задля того, щоб, скажімо так, акумулювати певну думку, її доносити. Тобто це може бути такий гарний місток, і, власне, так воно є в будь-якому розвиненому суспільстві. Громадські організації є місток між громадянами і владою. То це потрібно розвивати. Анно, зараз вже відомі нові правила голосування на виборах. Так. І я думаю, варто зосередити увагу саме на деталях саме виборів, що буде, які бюлетні, що треба відмітити, що треба знати виборцям. Перший виклик, про який ми вже тут багато-багато говорили, це він полягає в тому, що ми зараз обираємо вже не конкретних кандидатів, ми обираємо політичні партії. Так, і політична партія в нас є, попри те, що там є особливості виборчої системи, політична партія – це є головна, скажімо так, головний вибір, який має для себе зробити кожен громадянин зараз на цих місцевих виборах. Тобто, по-перше, що потрібно зробити, перший виклик – це розібратися, власне, за кого голосувати. Так, у нас на виборах у місті Дніпро, тобто це інформація для дніпрян, у нас буде 4 виборчих бюлетені. Це ми обираємо міського голову, і далі ми обираємо депутатів Дніпропетровської обласної ради, депутатів районної ради Дніпровського укрупненого району. Так, у нас відбулася реформа адміністративно-територіального устрою певна, і тому у нас зараз Дніпровський район вже він включає в себе ще багато інших старих районів. Це третій бюлетень. І четвертий, власне, це бюлетень на вибори депутатів Дніпровської міської ради. І що ми будемо брати, якщо що стосується виборів міського голови, більш-менш така ситуація нам доступна, бо ми з цим стикалися на попередніх виборах, там потрібно обирати особистості. То що стосується виборів у ради, нові бюлетені, знову ж таки, потрібно цьому приділити
приділити увагу, подивитися. Дуже багато є роз'яснень від Центральної виборчої комісії. Дуже багато в цьому питанні працюють власне громадські організації, які зараз робили і інфографіки, і є багато роліків, на яких можна подивитися, як це буде. Зараз, ну як то кажуть, на пальцях спробую пояснити. Подивимось потім візуально, так, а зараз пояснити. А зараз що є? Тобто у бюлетені потрібно буде поставити дві позначки. Перша позначка – це голосування за політичну партію. Ми ставимо позначку, тобто політична партія така-та, ви за неї вирішили позначка, голосувати. Галочка. Позначка, галочка, хрестик, ну, власне, для того, щоб було зрозуміло, що ви, власне, за цю партію. Тобто жодних підкреслень і так далі, позначку потрібно робити тільки у тому віконці, яке є для цієї позначки. А далі є ще одна позначка, яка стосується, оскільки у нас змінилася трошки система виборів, тобто у нас зараз партійна система з відкритими списками, що це означає? Якщо раніше до цього політичні партії проводили свої з'їзди, затверджували свої списки кандидатів 1, 2, 3, 4, 5, тобто було зрозуміло, хто там на перших місцях, хто там далі знизу позаду, і це, ну, взагалі просто був той процес, от як вони вирішили, так воно і було, відповідно до цього списку, то зараз виборці можуть втрутитися в цей процес, яким чином, тобто якщо партія розмістила своїх, наприклад, кандидатів там в певній послідовності, так, і ці кандидати вони будуть також закріплені за виборчими округами, які є, будуть сформовані там, наприклад, в місті Дніпро. Ми будемо розуміти, що якщо там є Іваненко, Петренко, там Михайленко, які в цьому виборчому списку йдуть, наприклад, там номером там 14, 15 і там 28, так, і от той 28-й нам дуже імпонує. Ну, ми його знаємо, наприклад, там, або ще щось, і ми розуміємо, що, ну, власне, так, ми за цю партію, але отут вступають в дію оці наші персональні такі вподобання. Але, власне, от за цього кандидата ми маємо оцей номер, його, за який він там вказаний, 28-й, вписати в другу клітинку. Але вписувати ми його маємо не прописом, не як ми звикли, а відповідно до певної такої системи індексів. Тобто раніше, ну, більш старше покоління, воно знає просто, як на конвертах ми позначали поштові індекси, там певна схема, як ці числівники ми маємо їх прописати. Ми маємо їх прописати дуже точно. Тобто якщо, наприклад, 28, то зрозуміло, дві цифри. Але якщо, наприклад, це цифри до 10, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ми маємо писати 0,1, 0,2, 0,3, 0,4 і так далі. Обов'язково повинна ставити 0,1, 0,2, 0,3, 0,4. Якщо буде стояти лише одиниця, то тоді... Так, це бюлетень визнається недійсним. Якщо ви від руки вписали, бюлетень недійсний. Якщо ви підкреслили просто прізвище, бюлетень недійсний. Тобто це важливо розуміти. Тобто якщо ви вже дійшли до виборчої дільниці і хочете зробити свій вибір, будь ласка, зробіть ці позначки правильно для того, щоб ваш бюлетень він був врахований. Якщо, наприклад, ви або не вмієте, або сумніваєтеся і не знаєте, як написати ці цифри, або, наприклад, ви не визначилися з прізвищами, там, за які ви хочете, але ви визначилися з партією, вам достатньо залишити позначку за партію, більше нічого там не малювати, як, вибачте, так вже по-простому, і тоді ваш бюлетень, він буде визнаний дійсним. Що ще важливо, оскільки в нас, знову ж таки, непевна ситуація з пандемією, ми зараз ще більш-менш, у нас все більш-менш добре на Дніпропетровщині, але ситуація може змінитися до 25 жовтня. Обов'язкова вимога, яка є зараз від Центральної виборчої комісії, це кожен виборець має прийти на виборчу дільницю зі своєю маскою захисною, зі своєю ручкою, залишити своїх дітей малолітніх вдома і розуміти, що зараз не може бути черг на безпосередньо всередині виборчої дільниці, тобто, можливо, буде така потреба очікувати ззовні, зачекати так, на свою чергу. Знову ж таки, потрібно тоді розраховувати свій час для того, щоб зробити, власне, свій вибір. І ще є один момент, про який хочу сказати. Якщо, наприклад, сталася така ситуація, ви це все виконали, прийшли, вже отримали свій бюлетень, зробили ці позначки, але, ну, раптом виникла якась
помилка. Ви маєте лише одну спробу виправити цю ситуацію. Як це можна зробити? Безпосередньо зразу звернутися до представника виборчої комісії, сказати про те, що ви помилилися. Цей бюлетень, він погашається зразу в присутності всіх членів виборчої комісії. Тобто він визнається недійсним і вам дають ще один бюлетень, але це, я ж кажу, це одна єдина така спроба, і ви можете виправити і зробити вже ну так, власне, як ви собі запланували. Зрозуміло. Дуже дякую вам за гарні пояснення. Будемо сподіватися, що 25 жовтня в Україні виборці зроблять свій свідомий вибір. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!